На засіданні обговорили і розглянули чотири питання, перше з яких стосувалось затвердження плану дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування із пропуску льодоходу весняної повені дощових паводків у 2016 році. Як було зазначено, в цьому році не було великих снігопадів. Лютий, березень, за прогнозами синоптиків, будуть з теплою погодою. А відтак масштабні повені району не загрожують. Хіба що можуть виникнути невеличкі незручності для жителів Ставища, зокрема для мешканців вулиці Комсомольської та провулків Лісових. Хоча загрози підтоплення існує, підрозділи МНС готові до роботи. Говорили цього дня і про епідемічну ситуацію із захворювання на грип та ГРВІ, відновлення занять у навчальних закладах та відвідування дошкільних навчальних закладів, зняття карантинних обмежень на території району. Як поінформували далі, епідемічна ситуація в районі в нормі, зокрема, станом на 5 лютого 2016 року хворих на грип, які звернулись до лікувальних закладів, 341 особа, дорослих, дітей до 17 років – 129. У Ставищі ситуація така – дорослих – 168, дітей – 49. Ситуація із захворювання на грип та ГРВІ в населених пунктах району така – 173 дорослих, дітей – 76. В Торчицьку амбулаторію звернулись двоє дорослих та двоє дітей. В Іванівську – 83 дорослих та 38 дітей. В Красилівську за медичною допомогою звернулись троє дорослих і двоє дітей. В Розкішну до амбулаторії прийшли 26 дорослих і 15 дітей. В Журавлиську амбулаторію звернулись троє дорослих і стільки ж дітей – до 17 років. Виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Людмила Філончук зазначила, школи і дошкільні навчальні заклади з 8 лютого розпочали роботу. В разі хвороби працівників і учнів відпускатимуть на лікування. У наступному питанні йшлось про проведення утилізації заборонених і непридатних до використання в сільському господарстві хімічних засобів захисту рослин. На території району є отрутохімікати, котрі нікому не належать, а це 20 тонн у селі Юрківка за 1 кілометр до населеного пункту та у Ставищі півтони за півкілометра до мікрорайону 20-й. Протягом 2011-2012 року ми вивезли 43 тонни 763 кілограми цих речей у Польщу на утилізацію. Із районного бюджету тоді кошти на це не виділялися, це із обласного централізовано це все проводилось. Ми його це все провели, але не довели ці 20 тонн, не довезли. Чому? Тому що в них не було тари, воно тоді було в рідкому жижоподібному стані з болотом, з водою. Це все їм не було як за тару. От така ситуація. От вони залишились на ці 20 тонн і є вони до сьогоднішнього дня. Скажемо так, що раніше була програма щодо дозараження, очищення землі від пестицидів і отрутохімікатів, вона діяла з 8 по 15 рік. І з цієї програми, вона була забезпечена по цій програмі більше 200 тисяч треба було. З неї не виділені копійки. Те, що проводилось в 2011-2012 році, це за рахунок загального бюджету обласних. У нас там нічого не далося. Є вони на даний момент, звісно, треба з ними буде щось робити. Можливо, один з варіантів все-таки може прийняти програму на найближчі кілька років, розробити програму і провести утилізацію із районного бюджету. Можливо, буде якась постановка питання на рівні області і можна буде за обласний бюджет, як ми робили, це ж не тільки ми в нашому районі. Стосовно того, що остача в нас є, ми повідомляли і відділ екології, і знає це мій департамент, знає управління ДСНС. Ми щорічно це робимо, цю роботу, надаємо таку інформацію, що воно в нас є. Понятно, вона ще була в 2000 году і приїжджали, приїжджала санітарна служба, ми дивилися, що вони сказали. Тоді на той день не було коштів, щоб її підняти, забрати, і заварили горловину, і була вона загорнута землею. На сьогоднішній день до неї ніхто нічого туди. Ми готові співфінансувати, якщо вже його вивозити, то вивозити разом. І Руківка, і селище Ставище закрите однозначно. Ну, однозначно потрібно його все подивитися, в якому воно стані, тому що воно зараз загорнуте там. Поверхнево ми не зможемо оцінити, яка там ситуація зараз. Далі говорили про належність газопроводів в багатоквартирних будинках в Ставищі. Питання на сьогодні постає гостро, оскільки відомостей про те, хто власник, немає. Відповідної документації не існує. Тому було вирішено створити комісію і розпочати відповідну роботу.